На початку своєї презентації хотів би сказати, що, напевно, моя презентація буде відрізнятися від того, що ви сьогодні чули. Чому так? Тому що я не стільки даю вам якусь інформацію, скільки ділюся своїми думками. Так само, це не мої особисті думки, це думки нашої команди по промоції. І хочу почути ваших порад, яким чином це краще розвивати. Тобто мета цієї презентації – це показати, що, який проект ми сьогодні маємо, і отримати, можливо, від вас нові класні ідеї того, як це можна зробити краще. Я спеціально не хочу зупинятися на питаннях фінансових, бо ну, вчора про це багато говорили, сьогодні дещо цю тему зачіпали. Фінанси – то окремо. Ми розуміємо, що вони не можуть там раптом десь з'явитися, ми знаємо, що з фінансами складно всіх. Але дуже добре, що якраз от Кароль переді мною почав ту презентацію. Ми маємо розуміти, що промоція, вона для чого потрібна? Для того, щоб змінити ставлення людей, для того, щоб запустити цей процес. І якраз от на цих змінах я хотів би сконцентруватися увагу. Взагалі, ну, перше питання, чи потрібна нам промоція ОСББ? Бо от ми два дні говоримо про те, наскільки ОСББ класна штука, так? І здавалось би, ну, взагалі ні в кого не може з'явитися сумнівів, так, чи потрібно ОСББ чи ні. Але насправді ми маємо усвідомлювати, що ОСББ – це є відносно нове явище в нашій соціально-економічній системі в Україні. Ми маємо розуміти, що є чинники, які рухають в інший бік. Так? Це стара система. Ми сьогодні маємо проблему. Ми маємо систему житлово-комунального господарства, яка побудована для того, щоб підтримувати радянську систему будинків, відсутність приватної власності. Так? І ми хочемо, щоб та система функціонувала класно. А вона чинить супротив. Ми маємо розуміти, всі ви маєте справу з ЖЕКами, всі ви маєте справу з нашими монополістами, і ви знаєте, наскільки потужна ця система. Другий чинник, який заважає розвитку ОСББ, це звички населення. І я от дуже, ну, скажімо, не можу сказати, що приємно здивований, так? Коли чую, що такі самі ситуації є в Польщі. Але ми маємо розуміти, що звички – це дуже потужна штука, яка заважає нам поміняти ту свідомість і зробити нашого мешканця відповідальним власником. І третій чинник – це відсутність об'єктивної інформації. Чесно, Інститут міста вже працює ну, майже 2 роки і так ну, дотичний до теми ОСББ. Але ті речі, які я почув на цьому форумі, навіть мене здивувало. І я обов'язково хочу, щоб про такі речі, про такі досягнення дізнавалося якомога більше людей. Але я хочу розказати ще один цікавий факт. Як продовження теми, чи потрібна промоція ОСББ, бо всі ми говоримо, що ОСББ потрібні, ОСББ корисні. І в Інституті міста ми вирішили підійти до того питання такої з наукової, можна сказати, точки зору, і провели дослідження. Я прошу наступний слайд. Ми запитали мешканців Львова, наскільки ви задоволені послугами житлово-комунального господарства. І ми отримали дуже цікаву картину. Ви можете побачити, так, тут синім зазначене ОСББ і зеленим ЛКП. Якщо підсумувати весь цей графік, то ви побачите, що в середньому рівень задоволення якістю послуг в ОСББ на 15% більше. І ця різниця, вона досягається от за рахунок цього. Тобто ті, які найбільше незадоволені якістю послуг в ЖЕКах наших звичайних, вони якраз формують цю перевагу в ОСББ. Тобто ми маємо для себе зробити таку апроксимацію. Так? Якщо, наприклад, що таке 15%? Для такого міста, як Львів, це додаткових 120, може навіть 150 тисяч мешканців, які більше задоволені якістю життя. Які нарешті отримують те, на що вони дійсно давно вже заслужили. А якщо говорити про всю Україну, це фантастичний ефект. Це просто те, чого, напевно, давно чекає наша країна. Крім того, ми в своєму дослідженні запитали мешканців, які переваги вони бачать в створенні ОСББ. Ви можете прочитати тут. Ми поділили на матеріальні і нематеріальні. Дуже цікаво, що багато мешканців бачать такий ефект, як заощадження коштів, так і можливість ті кошти контролювати. Ви бачите такий аспект, як відокремленість від ЖЕКу, який показує, наскільки людям набридла та стара система, наскільки вони хочуть її змінити. Але крім того, існують ще певні чинники, які людям заважають створити. Тобто ми так запитали людей,
Чому ви не створюєте, якщо от ви вважаєте, що ОСББ стільки порвав, чому ви не створюєте ОСББ? І вони відповіли, це є проблеми чисто бюрократичні, це є проблеми відповідальності, і це проблеми по знаходженню лідерів. І я в такому плані хочу, ну так, по-доброму позаздрити вашим ОСББ, які ви очолюєте, бо якраз тут, напевно, присутні найбільш активні, найбільш сильні лідери, які не тільки займаються господарчими питаннями, а ще знаходять час для того, щоб присвятити себе питанням розвитку. І отже, наша ідея – побудувати систему промоції, яка би будувалася якраз на тих позитивних аспектах і розтлумачувала людям, як подавати негативні аспекти. Але перш ніж перейти до того, ми виявили певну проблему. Є така теорія аналізу, називається теорія обмежень, яка виявляє певні конфлікти. Дивіться, яка виходить на сьогодні система. Для того, щоб якісно обслуговувати житлові будинки, з одного боку потрібна якісна робота обслуговуючих компаній, з іншого боку якісна робота в ОСББ. Але є маленький факт. Виявляється, що на сьогодні, бачите, така зірочка маленька, більше 95% управляючих компаній – це є якраз колишні ЖЕКи. Ми можемо називати їх по-різному, там комунальні підприємства або ЖЕКи, або якось по-іншому. Але це є ті самі старі підприємства. І для того, щоб краще обслуговувати мешканців, вони хочуть отримати більше коштів, більше комунальної плати. На сьогодні ОСББ виступає іноді як противага тим ЖЕКам. І вони також для того, щоб краще працювати, хочуть отримати ту квартплату з мешканців. І виникає конфлікт, бо ми не можемо одночасно платити і тим, і тим. Ми маємо обрати, кому ми мали платити. І сама методологія теорії обмежень передбачає, що ми маємо перевірити всі ті зв'язки, наскільки вони правомірні. Прошу вислати. І саме коли ми перевіряли ці зв'язки, ми знайшли таку, можна сказати, принципову помилку. Про це багато говорилося на сьогоднішньому форумі і багато говорилося до того. Справа в тому, що ОСББ не має бути виконавцем послуг, ОСББ не має бути обслуговуючою компанією, ОСББ має бути колективним замовником. Організацією, яка не виконує послуги, а контролює їх якість. Про це багато на сьогодні говорив. Якщо всі ОСББ будуть будувати свою роботу якраз з цих принципів, то зникає конфлікт. Зникає конфлікт, бо фактично ОСББ стає тим, хто платить кошти управляючим компаніям. На сьогодні це ЛКП, називається вони ЛКП ЖЕКи, а можливо це завтра будуть управляючі компанії. І якісна робота ОСББ якраз полягає в контролі тих коштів. Я не знаю, може ви з мною будете сперечатися, я б власне хотів би почути ваші думки сьогодні на цю тему. Але мені здається, що цей процес достатньо простий. Ні? Не простий? Если будет рынок выбор, если можно будет выбрать вот это ЛКП либо ЖЭК, да, тогда это будет правильно. А когда у тебя выбора нет, то ты фактически поришь одного и того же человека и пытаешься от него достигнуть, чтобы он работал хорошо. Ну, а он может быть не способен уже хорошо работать. А у меня такое запитание. А если он неправильно выполнил какие-то послуги, так? Ви як замовник, ви можете не підписувати акти і не платити йому? А ти там довго? Ні, смотрите. Самоцель не в том, чтобы не платить, понимаете, самоцель в том, чтобы достигнуть именно якісних послуг. А если он не может их делать физически, а я поменять его не могу, и тогда вот эту схему начинает ОСББ пытаться ломать, потому что у него нет выбора. То есть если бы я мог на него повлиять и достигнуть цели именно, то есть ведь цель же не количество денег, цель это послуги. То есть не есть сама цель, правильно, то есть именно достичь того момента, чтобы не платить, да, за услуги те, которые нам плохо дают, то есть плохо оказывают. Целью является достигнуть именно качественных услуг. Если есть рынок, если я могу среди них выбрать, вот тогда эта схема будет работать замечательно, чтобы я мог сменить одного, да, на давача послуг, на иншего. А если этого нету, тогда уже эта схема получается как бы не срабатывает. Потому что он понимает, что он монополист. Почему вот эта система, которую вчера показывали с крокодилами, работает? Потому что крокодил в одном лице, понимаете? То есть я не могу выбрать из трех крокодилов, да, тот, который поменьше, и зубы у него не такие острые. Там вообще есть реплика, пожалуйста, на самом деле, наверное, проблема тут с монополистами больше, чем
с ЖЭКами или с другими структурами, которые сейчас оказывают услуги. Потому что, в принципе, любой ОСББ может заключить договор с любым предпринимателем на оказание услуг. И проблема тут создается только с монополистами. Это водоканалы, Облэнерго, Теплоэнерго. А все остальное, в принципе, абсолютно решаемый вопрос. Добре. Дякую за ваші інпути. Ми обов'язково будемо їх враховувати в подальшій своїй розробці промоційної кампанії. Але я хотів би ще трохи додати, яким чином ми плануємо її будувати. Досить прості канали, які, наприклад, сьогодні дуже активно використовуються, на жаль, не у Львові. А, наприклад, в Києві я дуже радію, коли йду по Хрещатику і бачу сітілайти з рекламою того, що потрібно створювати ОСББ. На сьогодні у Львові такого ще немає, але ми хочемо це запустити. В першу чергу це має бути реклама в засобах масової інформації. Стандартно це є різного роду іміджеві статті, які, можливо, ми будемо звертатися до учасників цього форуму, які мешкають у Львові, щоб вони, може, дали якісь свої коментарі стосовно того, які переваги дає сам ОСББ. Друга – це реклама в транспорті. Це має бути надзвичайно коротка реклама, так, але як перевага є в тому, що людина в середньому Львові від 25 хвилин знаходиться в транспорті. Якщо перед вами є інформація про те, які переваги має ОСББ, то ви фактично волю-неволю читаєте це. Так? Якщо ви це бачите день за днем, то ви маєте змогу дійсно зацікавитися тим питанням. І третє – це реклама на дошках оголошень, це різні білборди, це дошки оголошень, які використовують наші комунальні підприємства, це дошки оголошень, які є перед деякими будинками. Ми так само плануємо їх використовувати. Але наступний етап – це забезпечення сталості процесу. До речі, дуже дякую якраз організації GIZM, вони звернули нашу увагу на те, що ми маємо цей процес забезпечити. У нас є для того деякі важливі. Ну, в першу чергу, це наша організація, яка розробляє ці інформаційні матеріали, яка готова надавати консультаційну підтримку. Так само Сербійська міська рада і наш ресурсний центр для ОСББ, які так само ту підтримку надають. Але ми дуже потребуємо допомоги громадських організацій. Бо якщо ми будемо мати багато інформації про ОСББ, у нас з'являється багато ініціативних груп, які зацікавлені в тому, щоб отримати консультацію, в тому, щоб у когось щось запитати додатково, щоб запитати, які будуть мої наступні кроки. І, напевно, ресурсний центр не зможе вчасно давати всі ці консультації, так, бо у нас люди вже звикли до того, що черг немає. Якщо вони приходять і бачать, що вони не можуть отримати інформацію швидко, вони йдуть в інше місце. Тому ми пропонуємо всім громадським організаціям, які зацікавлені в тому процесі, які зацікавлені в тому, щоб давати ті консультації ініціативним групам ОСББ, приєднатися до того процесу, створити цілу мережу, яка би видавала таку якісну інформацію. У нас вже є попередні домовленості про фінансування того процесу. Ми плануємо почати це навесні наступного року. От, і тому, якщо у вас є якісь ідеї цікаві, то прошу доєднуватися до того. Чернігів згоди. Можливо, якимись спочатку ідеями, можливо, якимись тими самими іміджевими матеріалами. Бо те, що, наприклад, я почув від вчора, від, наприклад, пана Богдана, та, діла, який тут робив, та, коли за один сезон вони досягають окупності. Але ну, це, може, для вас проста ідея, так, але для всього міста це ж надзвичайно важливо. Або, наприклад, ту цікаву презентацію, яку зробив пан Гайда, Жеуж Гайда. Дати людям зрозуміти, що коли вони витрачають свій час на обслуговування свого будинку, це не просто якісь там, вибачте, не знаю, громадська активність. Вони реально підвищують вартість свого будинку. Тобто вони з того можуть скористатися, коли вони потім продають. Я, до речі, це абсолютно правда, я був за кордоном і бачив об'яви тих агенцій нерухомості, і вони пишуть, яке енергоспоживання є в будинку. Щоб кожен, хто купує квартиру або будинок, він собі вже орієнтувався, скільки він буде платити за то. І це надзвичайно важливий факт. Тобто якраз я думаю, що за рахунок таких фактів ми зможемо переконати людей включатися в цей процес. Бо дійсно, я думаю, що Україна рано чи пізно прийде до тої ситуації, яка зараз є в Європі, коли створення ОСББ є обов'язковим. Так, але ми з вами розуміємо, що без зміни отут, в голові, люди не почнуть працювати. І для того ми маємо їх інформувати про ті переваги, які вони можуть отримати. Ми маємо стимулювати ті інформації.
Ну і наприкінці своєї презентації я хотів би сказати, що можливо таку романтичну річ, але, як на мене, дуже правдиву. В Конституції України записано, що єдиним джерелом влади є народ України. Але для того, щоб ми стали господарями в своїй країні, ми маємо починати з власних будинків. От з того я пропоную починати. Стати господарем в своєму будинку. Дякую.